Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі YouTube Чуча TV. І сьогодні, як я обіцяв, ми поговоримо про налаштування слайсера Кура. Як правильно налаштувати, поставити ті чи інші параметри, щоб отримати більш-менш непоганий результат. Адже слайсер Кура, в принципі, один із найпопулярніших слайсерів і, в принципі, на мій погляд, один з найпростіших в цьому для особливо новачків. І так, поїхали. На прикладі будемо розглядати ось цю модель. Це у нас Direct Extruder моєї розробки власної для літаючого мішки 6. Справа в тому, всі ми знаємо, що 6 мішка один з найкращих на сьогоднішній день бюджетних принтерів. Але в нього є недолік. Головний недолік – це Direct, який не може друкувати не гнучкими і навіть іноді і твердими зажовує. А вся проблема в тому, що ось тут у нас всередині досить великі зазори між корпусом та шестерні. І той, хто проєктував даний Direct, я б йому відрубав би руки за це. Тому що реально зробити кінцевий класний результат, шикарний принтер і обісратися на Direct, ну це треба бути просто повним дебілоїдом якимось. Але чого дивуватися від китайського інженера, який спішив, біжав і навіть не перевірив деталь, ось цей Direct при виробництві, після виробництва. І так, переходимо, значить, до цієї моделі. Даний Direct вже повністю відредагований, я зробив ідеальні зазори. І завдяки цьому даний Direct тепер працює з усіма видами філаментів, починаючи від надгнучких і закінчуючи твердими. Безвідказно, 24/7, перевірений вже декілька місяців, працює просто як машина. Супер, я дуже задоволений. В новій версії, бачимо, тут з'явився у нас такий рычаг віджимний для філамента. Це досить зручно, друзі, тому що для механічної заміни філамента дуже допомагає, повірте. Складається він із декількох частин, ось така основа, одна, друга, третя і четверта частина. Тобто з 4 моделей. І перш ніж нам почати друкувати, нам, звісно, потрібно конвертувати ось цю модель в STL формат. Той формат, в якому і працює слайсер Кура. І так, до речі, якщо поставити деякий плагін в слайсер Кура, можна працювати навіть з такими форматами інвентора. Але я вважаю, що це не потрібно робити, тому що краще зробити нормальну конвертацію вже зразу. І так, переходимо до моделі. Беремо, наприклад, основу. Натискаємо на неї, якщо ви працюєте в інвенторі або в Solid, неважливо. Вибираємо файл конвертувати, експортувати, формат SAPR. Вибираємо тут у нас STL формат, відомий для нашої кури. Вибираємо робочий стіл, ну так мені зручніше. І зберігаємо. Але не поспішайте, тому що нам потрібно переконатися, що у нас налаштування стоять вірно. Заходимо в параметри. І тут важливо, щоб у нас розширення стояло найвище, високе. Бо іноді воно стоїть низьке. І за цього якість деталі буде страшна, негарна, вона буде ребриста. І, звісно, на кінцевій моделі буде виглядати також не дуже. Також переконайтеся, щоб у нас стояли тут міліметри. Бо іноді, коли перекидуєш цю модель в Кура, деталь в 10 разів менша, адже стоїть по замовчуванню або фунти, дюйми або сантиметри. Тому переконалися, що в нас тут стоїть двоїчний, міліметри, високе розширення. Тобто висока якість. Натискаємо ОК і тоді можна зберігати на робочий стіл. Після цього повертаємося, вибираємо іншу модель і робимо ті ж самі операції з усіма нашими детальками. Також на робочий стіл STL можна зразу вже зберігати, бо параметри по замовченню вже стоять вірно. Ми переконалися, що все добре. Перед тим, як почати працювати, звісно, вам потрібно зайти в налаштування. Тут ви можете вибрати Language, на жаль, української поки що немає, але я впевнений, що вона скоро з'явиться. Далі вибираємо Ultimaker. Ну, а тут у нас залишаємо все по замовчуванню. В принципі, можна також поставити нарізати автоматично, але я не користуюсь і роблю це вручну. Далі переходимо в параметри. Я тут завжди вибираю Check All. Двічі натискаєш і знову включаєш. Тоді всі ось тут функції повністю відображаються. Далі заходимо в принтери і додаємо новий принтер.
Іноді хлопці додають ось так, додати, потім вибирають, наприклад, Ultimaker там, або вибирають там із списку, який тут є, Анет, там, наприклад, там, чи шостий мішка, неважливо. Я не рекомендую цього робити, адже краще ви додайте свій власний, особистий, індивідуальний принтер. Чому це треба робити? Бо, на жаль, як показала практика, це не працює. Якщо ви вибираєте із списка, який ось тут є. Не працюють нормально всі параметри, які потрібні. А саме прорахунки моделі, час прорахування, він не співпадає. І завжди занищений. У вас, наприклад, деталь буде друкуватися, має друкуватися 5 годин по слайсеру Cura, а по факту 10. Тому заходимо в Custom, вибираємо Custom FF Printer і додати. Звісно, тут ми міняємо назву, там, Flying Bear там, і так далі, пишемо, що вам цікаво. Ну, візьмемо, наприклад, Ghost 604. Це мій також кастомний 3D принтер. Я його перейменував в Ghost 604. Після цього заходимо в Активувати. Вибираємо параметри принтера. І ось тут важливо правильно налаштувати. Ширина у нашого мішки 6 255, глибина 210 і висота 200. По замовченню залишаємо форму стола прямокутною. Далі, ось тут ми виставляємо нагрівальний стіл обов'язково. З правої сторони у нас тут є параметри голови. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб врахувати габарити вашої печатної голови, а також портала, на якій вона стоїть. І так, для того, щоб це зрозуміти, подивимося на систему координат. Ось тут у нас є в лівому куточку кольорами показана система координат. Червоним це X, в глибину це Y і вверх це Z. Ось цей куток лівий, передній, це у нас 0. Від 0 вправо це значить або в глибину, або вверх, це значить плюс. Навпаки, це мінус. Давайте подивимося на прикладі голови літаючого мішки. Ось ця перша модернізована голова. Бачимо, ось тут у нас посередині майже йде сопло, але трошки з невеличким зміщенням. Ми розуміємо, що це у нас сопло, це у нас точка 0. Це нульова точка, якось тут в кутку. Координати відходять від неї. І, звісно, якщо вправо, це у нас буде плюс, х плюс. А якщо вліво, це значить х мінус. Те саме і по y, і по z. Переходимо, наприклад, на налаштування нашої слайсера Cura. Також виберемо, давайте для прикладу, принтер Flying Bear Ghost 04. Це 5-й мішка. Активувати. І на ньому і покажу вам налаштування. І так, дивимося на нашу модель. Ось тут у нас відстань десь 2 см від точки 0 від сопла, кінчика сопла до ось цієї стінки корпуса. Білтач ми не враховуємо, бо я його не користую. Якщо буде стояти у вас білтач, то значить до цієї стінки. Тобто те, що у нас відноситься до голови. Бо якщо ви зробите до цієї стінки, то у вас просто голова може зачепитися за друкуємо деталь. Тому вибираємо крайню стінку нашої рухомої голови. В даному випадку, не враховуючи білтач, візьмемо ось тут, десь 2 см. Значить, і тут ми пишемо X максимум, адже максимум це якраз вправо, ми ставимо 20, тобто плюс 20, розуміємо. Вліво у нас від сопла десь 1 см. І, звісно, X мінімум, значить вліво це мінус 10. Мінус 10. Тепер розвертаємо модель, дивимося на неї. Те ж саме ви будете робити на своєму принтері відносно осі Y, тобто збоку. Це у нас точка 0 сопло. Вперед принтера це у нас мінус, в глибину це у нас плюс. Ми бачимо, що у нас тут досить багато займає місця дана голова, десь сантиметра 3,5. Можемо навіть перевірити та заміряти. Ви це будете робити лінієчкою, я зроблю це ось таким чином. Це трошки не точно буде, але плюс-мінус воно допоможе
зрозуміти, яка відстань. 58 десь 60 мм. Тобто 6 см у нас спереду мінус 60. Якщо трошки вліво подивитися, це у нас плюсові значення будуть. І тут у нас майже нічого не заважає, десь 1,5 см. Давайте повернемося до 6-го мішки з 4-м соплом. Активуємо його. Параметри плюс-мінус тут трошки інакші, бо голова більш компактніша, заводська. І тому вона може дозволяти працювати трохи краще з такими ось деталями, які друкуються по черзі. Я, наприклад, ось ці налаштування, ви бачите, взяв саме з Ender 3. Мені подобається ось ця стартова лінія, яка друкується якраз ось тут, перед тим, як друкується деталь. Вона дозволяє почистити ваше сопло. В принципі, на цій сторінці ми все налаштували. Тут у нас кількість екструдерів ми залишаємо 1. Ось ці лініючі направляючі, на яких і рухається наша голова. Оце і є портал. Справа в тому, що відстань від кінчика вашого сопла до вашого порталу, це якраз і є та відстань, яку нам необхідно знати. Наприклад, ви хочете надрукувати деталь висотою 15 см по черзі. Але ви не зможете це зробити, якщо висота портала у вас буде стояти невірно. Наприклад, у вас тут буде висота порталу стояти 100. То принтер вам просто не дасть надрукувати по черзі ці деталі. Адже він буде враховувати, що ваша голова просто вдариться при переміщенні в ту деталь, яку надрукувалася до цього, щоб надрукувати іншу. Давайте ось ця точечка, майже від лініючого направляючого до сопла. Плюс-мінус десь 85 мм. І, звісно, таку висоту портала ми ставимо і тут. 85. Коли ми будемо друкувати по черзі детальки, вони будуть друкуватися без проблем, якщо не будуть перевищувати висоту 85 мм. Далі переходимо на наступну сторіночку. Тут екструдер вказуємо, обов'язково вказуємо 4-те чи 5-те сопло, яке ви використовуєте. Діаметр матеріалу 1,75 по замовчуванню. Більше нічого не змінюємо. Коли ви це збережете, ще раз обов'язково зайдіть в параметри принтера і перевірте, щоб у вас тут збереглися ці параметри. Іноді слайсер Cura тормозить і він назад повертає параметри. У вас по замовчуванню тут, наприклад, стояло 0,6, ви змінили 0,4, а воно автоматом вам знову повернуло на 0,6. Тому перевіряємо, щоб у вас параметри збереглися. Всі налаштування ми зробили. У нас ГОСТ 6 вже, в принципі, оновлений. Будь ласка, ми отримали реальну поверхню нашого столу. Ось так вона буде виглядати. Тут вони повністю відповідають ці параметри. І висота порталу тут також вже врахована. Далі переходимо до налаштувань. Звісно, можна налаштувати все і автоматичним способом, але я все роблю вручну, для того, щоб отримати найкращий результат. Fine 01 виставляємо, але при цьому виставляємо і свої параметри. І так, перед тим як поставити, давайте сюди додамо наші моделі, які ми конвертували. Ось так переносимо STL формат. І тепер саме головне правильно розташувати ці моделі. По-перше, ми дивимося, що ось ця модель позначена червоним. Це значить, кольором показує, де у нас підтримки будуть 100%. Адже кут нахилу для підтримок він якраз тут перевищує. І тому тут будуть 100% де червоне підтримочки. Для цієї моделі це досить непогано. Цю детальку ми не будемо перевертати догори ногами, бо тоді у нас будуть підтримки якраз на тих частинах, де нам вони не потрібні. Їх дуже занадто багато, подивіться, у нас деталь вся стоїть на ось цьому циліндрі. А значить, оце все червоне, це будуть підтримки. Для нас це не підходить. На бік ставити також нема сенсу, нам потрібно отримати потужну модель. Лише коли вона ось так буде розташована лежачи, вона буде найпотужнішою, найміцною. Тому так і залишаємо. Тобто підтримочки у нас будуть лише ось тут і ось тут. І в принципі з цим можна змиритися. Тим паче, що ось ця поверхня, вона не є критичною для нашої моделі. У нас тут з лівого боку є різні кнопочки. Це у нас переміщення. Воно може бути або ось так курсором, або стрілочками. Вверх, вниз.
Бачимо, автоматично йде прив'язка по осі Z. Якщо її немає, у нас є система координат, якою ми можемо також користуватися, я рекомендую це робити обов'язково. Тут ми бачимо, є ось така стрілочка поворот і швидке повертання, стоїть галочка. Ми перевертаємо з кратністю там 5 градусів. І це досить зручно. Але ми можемо перевернути і на менший кут. Забираємо цю галочку і тоді ми бачимо, можемо навіть на 1 градус повернути. І якщо так вийшло, що ви ось так виставили деталь, і тепер її якось треба виставити в горизонталь відносно ось цієї поверхні, щоб менше було підтримок. Звісно, ми можемо використовувати покласти плашмя. Натискаємо, і воно автоматично кладе горизонтально. Бачите, як зручно. Ви, мабуть, помітили, що я вибрав саме перевернуту ось цю деталь, щоб у нас мінімум було підтримок. Тут у нас висота невеличка, де червона, і воно продрукується навіть без підтримок. Далі я завжди округляю оці цифри. Наприклад, ставлю там 25. Кратно, щоб не було ніяких там тисячних, десятитисячних і навіть соток. В цій деталі ми бачимо є червоне. Це недобре. Тому повертання вибираємо і положіть плашмя. Дивимося. Бачимо, синеньким все загорілося, це значить, що деталь вирівнялася і стоїть так, як треба. Її ми трошечки розвертаємо і знову виставляємо завдяки курсору, а також координатам в правильне положення. Перевіряємо ще разок. Ось таке темно-синє або світло-синє говорить про те, що у нас стоїть нормально деталь відносно поверхні. Дзеркало це ми можемо, наприклад, віддзеркалити ось так деталь, але ми цього робити не будемо, нам це не потрібно. Наступна функція – параметри моделі. Тут у нас є нормальна модель, печать в якості підтримки, ось ця – змінити налаштування для перекриттів та не підтримувати перекриття. Це все ви можете також використовувати, але цими функціями я користуюсь досить рідко, тому навіть не буду поки що вам забивати голову. Переходимо в блокування підтримок. Якщо вам потрібно заблокувати ось тут підтримочки, ви просто ось так натискаєте і ось тут підтримок вже не буде. Давайте наріжемо на шари і подивимося, як буде відпрацьовувати ось це блокування підтримок. Іноді це потрібно для роботи з складними деталями, де дуже багато нависаючих та підтримок. Ми бачимо, тут нічого зараз не відображається, бо нам потрібно перейти в наступну вкладку «Попередній перегляд». Де у нас стоїть блокування підтримок, у нас підтримок тут немає. Переходимо до наступної функції, наприклад, Custom Support – це кастомні підтримки. Якщо вам треба додатково зробити або, наприклад, не користуватися базовими підтримками, бачимо, ось тут циліндрична у нас підтримочка ось така з'явилася. Ви можете делітом її просто видалити, якщо вона вам більше не потрібна. Підходимо в підготовку, щоб краще бачити деталі наші. Тепер переходимо до основних налаштувань. Якість. Висота шару основна. 0,24 у мене стоїть або 0,2 для сопла 0,4. Тобто кратно ширині сопла, діаметру сопла 0,4. Висота першого шару я ставлю 0,2 або також 0,24. Ширина лінії 0,4 по замовчуванню, так як ми в налаштуваннях з вами вже поставили. І вона має відповідати ширині вашого сопла. Якщо будуть інші значення, замініть на 0,4. Ширина лінії першого шару. Її можна змінювати, якщо у вас там занадто він широкий. Але я вважаю, що треба правильно налаштувати, відкалібрувати стіл, щоб у вас не було потреби ось цю функцію змінювати. Тому я залишаю тут завжди. Товщина стінки 1,2 мм. Або по замовчуванню буде 0,8 для сопла 0,4. Це нормальна товщина стінки, якщо вам потрібно отримати монолітну деталь. Якщо у вас деталь, наприклад, з заповненням там 20, 30 чи 40%, і ви хочете по контуру її зміцнити, ви можете поставити 1,2, там 2,4. Але маєте розуміти, що коли ви ставите чим більше це значення, тим важче буде друкувати вашому принтеру ось ці отвори. У вас можуть бути тут пропуски, і це буде досить неякісно.
Тому треба розуміти і дивитися на ваші спроможності вашого принтера, як він буде відпрацьовувати. Тобто по першому шару ми дивимося, як він працює. Кількість ліній стінки воно автоматично виставляється відносно тої величини, яку ви тут поставили. Очистку залишаємо так, як є, автоматично. Оптимізацію порядку стінок я виключаю останнім часом, бо вона мені не дуже подобається. Компенсації ми тут все залишаємо як є. Тобто, як ви бачите, так в принципі і ставимо. Я буду лише показувати по тим важливим параметрам, які дійсно впливають на якість друку. Хоча і всі ці параметри також впливають, але вони більш-менш налаштовані правильно. Печать тонких стінок. Я не рекомендую її ставити, бо вона відпрацьовує в слайсері Cura не дуже добре. Це так, м'яко кажучи. Горизонтальне розширення. Тобто це компенсація горизонтального розширення, яке у нас відбувається. Також можемо робити горизонтальне розширення отворів. Якщо, наприклад, ви зробили деталь, і при друці у вас виявляється, що отвори стали значно менші, хоча деталь повністю відповідає по розмірам, як і має бути, ви можете зробити горизонтальне розширення отворів. І всі ось ці отвори на деталях будуть поправлені автоматично слайсером Cura. Наприклад, додати 0,1 на діаметрі. І ось цей отвір автоматично розшириться на 0,1. Після друку у вас буде правильний отвір, а не зменшений. В залежності від того, який пластик ви використовуєте, звісно, і завущення різне. В даному випадку я не буду використовувати, адже я ось ці отвори поправив ще в самій моделі. Тепер вирівнювання шва по осі Z. Справа в тому, що тут треба підбирати так, щоб вам було гарно виглядало і ніде нічого не заважало. Білим показує у нас якраз шви, де вони відображаються. На гострих кінцях вони досить непогано розташовані. При необхідності ми можемо просто розвернути модель таким чином, щоб шов, якщо у вас декілька отак деталей друкується, щоб шов знаходився з тої напрямку, щоб він не заважав. В даному випадку, в принципі, він знаходиться нормально. Ви можете змінити його, поставити, наприклад, назад. Але зразу хочу сказати, що в таких моделях, особливо таких кутових, квадратних, прямокутних, шов назад не найкраще рішення, адже він може розташуватися, наприклад, ось тут посередині. А це буде не дуже гарно. Тому бажано шви розташовувати на кутах. Вони будуть менш помітними і будуть гарно виглядати деталі. Тому вибираємо там, наприклад, ззаду справа, там спереду зліва, тобто трошечки по діагоналі. І тоді вони виглядають набагато красивіше, набагато якісніше і не впливають на кінцеву модель. Ось подивимося, де у нас розташувалося. Бачимо трошечки ось тут, позаду і справа. Бо вісь координат перед у нас столу, там, де знаходиться ось ця система координат. Тобто це у нас перед принтера. Ото зад. Також ми можемо виставити і вручну координати Z-шва. Розташувати, бо іноді, із-за того, що розташування там деталі складні, шов розташовується ось цим ззаді і справа не завжди коректно. Тому координатами можемо трошечки його змістити так, щоб він розташовувався саме там, де вам потрібно. Налаштування шва. Спрятать шов ставлю. Я завжди його використовую і він дозволяє отримати більш гарну поверхню. Прив'язка Z-шва. Що це значить? Це значить, що коли ви натискаєте цю функцію, ваш шов буде прив'язуватися до кожної окремо деталі. Якщо ви заберете цю галочку, то шов буде просто розташовуватися по одній деталі, наприклад, ось тут в кутку, і ось десь тут буде, а не ось тут. А так він індивідуально до кожної деталі, відносно її розташування, розташовується, наприклад, там ззаді і справа. Переходимо до параметрів дно та кришка. Я 0 залишаю майже завжди, іноді ставлю одиничку. Далі товщина дна кришки можна або вручну виставити, або ось так автоматично. Забираємо ці галочки. І якщо ви поставите товщину, наприклад, 1-2 мм, бачимо, автоматично у нас прорахувалися шари дна. Іноді таке буває, коли використовуєш заповнення 100%, бачимо, у нас тут з'явилися дев'ятки, замість того, щоб правильно прорахувати. І в такому випадку вам потрібно зробити все автоматично, вручну. Тоді я виставляю ось тут шари кришки, наприклад, 4 шари, і шари дна 4. Щоб у нас не було таких безкінечностей.
Тоді все буде правильно працювати. Шаблон для кришки та дна лінії. Вони найкраще підходять для цього, бо у нас виходить досить гарна, якісна і правильна геометрія. Верхня та нижня. Тут у нас монотонний порядок і так далі ми не використовуємо. Розглажування я також не використовую, бо воно відпрацьовує не дуже добре. Процент перекриття оболочок 15% ставте, перевірено, класно працює. Воно автоматично прорахує вам десь 0,6 перекриття. Заповнення. Тут ми використовуємо 100%, якщо нарізати, у нас автоматично ми маємо вибирати лінії. Для 100% запам'ятайте, ставимо завжди лінії. Бо якщо ви поставите сітку, у нас буде поверхня і внутрішня середина просто страшна. І друкувати 100% заповнення, наприклад, сіткою, або іншими якимось параметрами, чесно кажучи, для принтера не дуже добре, він може чіпляти просто поверхню при переміщуванні. А коли лінії ви використовуєш, подивіться, як гарно вкладається. До речі, ось тут внизу у нас є така стрілочка, ми можемо подивитися, як буде відпрацьовувати автоматично і показувати, як буде намальовувати наш принтер, вимальовувати кожну деталь. Ми можемо отак от протиснути, щоб швидше все подивитися. Тобто лінії у нас підпорядковано при 100% працюють. І вони краще між собою поєднуються і деталь стає досить міцною, монолітною. Тому вибираємо для 100% лінії. Причому поєднування лінії заповнення ми не ставимо галочку. Її ставимо лише тоді, коли заповнення менше 100%. Давайте поставимо 20, дистанція десь 4 мм і шаблон сітка. Або, наприклад, куб. Тут різні шаблони, найміцніші це куби, восьмигранники, шестикутники різні, трикутники. Сітка, в принципі, скажімо так, не найміцніша, але вона легше друкується, ніж попередні. Тому я її часто використовую. І ось тут можна ставити поєднання ліній заповнення. Поки що покажу без неї. І зверніть увагу, на заповнення заходить в внутрішню лінію. Щоб краще у нас було стикування і легше було принтеру це робити, було мінімум переміщень, поєднувати лінії заповнення. Ось цю функцію. Нарізаємо. Лінія йде вздовж внутрішньої лінії, без переривів. Друкувати принтеру стає легше, мінімум буде дефектів і, до речі, буде трошки потужніша модель. Тому ось цю функцію включаємо, коли заповнення менше 100%. Рандомізацію не використовуємо. Тут функцію множитель ми ставимо 1. Якщо ви, наприклад, хочете зробити більш міцну деталь, ви можете поставити множитель 2, дві ось такі лінії поряд. Можна поставити і 3 лінії. Але проблема даної конфігурації в тому, що у нас, якщо ми подивимося, як друкується заповнення, то він буде друкуватися кожний кутник окремо. І це не дуже добре. Тому я ніколи не використовую множитель лінії і ставлю завжди одиничку. Процент перекриття заповнення також ставлю 10%. Не більше. 10, можливо, іноді 15. Бачимо, тут автоматично порахувалося 0,04. Це значить, що ось ця лінія заповнення буде заходити трошечки на ось цю внутрішню лінію, десь на глибину 0,04. Таким чином, краще поєднуватися з цією внутрішньою геометрією. Заповнення перед друком стінок. Це коли ось це заповнення друкується першим, а потім зовнішні стінки. Я перевіряв, на практиці воно не працює нормально, я завжди відключаю, бо якість якраз зовнішньої стінки стає набагато гірше, коли друкуєш спочатку заповнення, і тому що іноді просто продавлюється, якщо тоненька оця внутрішня стінка, заповнення продавлюється через неї. І тому якість поверхні стає просто страшною. Підтримка заповнення також можна ставити, я не ставлю. Далі у нас матеріал. Ставимо параметри друку нашого пластику, яким ми користуємось. Якщо PG пластик 230 або 235, пила це 200 або 210, 215, якщо там високотемпературний пила. Далі температуру столу, якщо це пила 50, PG пластик 70. І якщо АБС, то там 100-110. Потік я ставлю 95%. Треба дивитися по моделі.
Як це відображається, коли ви дивитесь на модель, у неї верхня поверхня при друці має бути гладкою. Десь ось такою, як ми бачимо тут. Гладесенькою, гарнесенькою. Ви маєте отак от збоку подивитися на модель, бачимо, вона там рівнесенька, ніяких бугрів не має бути, таких борозд. Якщо вони є, це значить іде переекструзія. Тому потік треба зменшувати. Ви можете це зробити в процесі друку на самому принтері або в слайсері Cura при наступному друці цієї деталі. Зменшити до 95%. Як показала практика, найкращий варіант. Справа в тому, що пластики різні, коефіцієнти розширення у них різні, і ймовірність того, що у вас буде переекструзія, досить велика. Тому цей параметр ми коригуємо або в процесі, або спочатку. Потік для першого шару можна також зменшити до 95% або залишити 100%. Все залежить від калібровки вашого столу, як ви його відкалібрували. Linear Advance – функція, яка дозволяє компенсувати у нас інерцію, щоб отримати гарні кути вашої деталі. Звісно, про це є окреме відео, можете подивитися, як його налаштовувати. У мене для 0,4 сопла стоїть 0,5 і, чесно кажучи, плюс-мінус для всіх моїх принтерів воно підходить, ці параметри. Але ми маємо розуміти, що параметр Linear Advance Factor – це окремий плагін. Щоб його поставити, ми заходимо, ось тут вверху є магазинчик. З'явилися тут плагіни і, звісно, їх тут дуже багато. Ми вибираємо, от є Custom Supports. До речі, рекомендую поставити. Це кастомні підтримки, про які я вам показував. Обов'язково поставте цей плагін. Далі опускаємося трошки нижче. Linear Advanced Settings. І тоді воно з'явиться в слайсері Cura, але може не відображатися в цих параметрах. Тоді ми заходимо в налаштування, настройка Cura. І ось тут заходимо в параметри. Нажимаємо двічі на ось цю галочку. Для того, щоб повністю всі функції, які є і які ми додали тільки що, відобразилися ось тут в меню справа. Далі переходимо до швидкості. Загальна 80, заповнення 80, це для сопла 0,4, можна і більше поставити. Я нікуди не спішу, в мене все нормально друкує з гарною якістю, і тому, в принципі, для мене ці параметри оптимальні для моїх принтерів. Швидкість друку стінок, особливо зовнішніх, ставте поменше. Тоді вони будуть більш якісно, гарніше виглядати ваші деталі і друкуватися краще. Швидкість переміщення, швидкість юбки і так далі. Це ми все залишаємо по замовчуванню, як у мене показано ось тут в відео. Вирівнювання потоку матеріалу, це по суті друк тоненьких ліній. Він в принципі працює, але я їм досить рідко користуюсь. Бо деталі в мене і так гарно виходять. Дозволити керувати прискореннями та ривками. Навіщо вона потрібна? Якщо ми не будемо її включати, в такому випадку ми отримуємо час друку 2 години. Але ми маємо розуміти, що по замовчуванню автоматично прорахування і відбувається відповідно до таких параметрів. Прискорення 3000. Рахується програма, коли рахує вам час, а ривки 20. Звісно, ваш принтер може друкувати з іншими параметрами. І тому і час друку буде інший. І він не буде відповідати фактичному часу, який у вас піде на друкування цієї деталі. І тому, щоб правильно отримати правильні дані, вам і потрібні ці функції. Натискаємо. Прискорення давайте поставимо 1200. Візьмемо це для Sapphire Plus або Sapphire Pro. І ривок ставимо 15. Таким чином, при таких параметрах, це якщо ви знаєте параметри свого принтера, якщо ви їх правильно сюди так прописали, також не забудьте поміняти тут, бачимо, автоматично ця система виставляє навіть 30 прискорення. І тому вийшло 2 години. А коли ми поставимо зараз трошки менше, 1200 та 15, робимо знову нарізання і подивимося час друку ось цих деталей, скільки він вийде. Детальки невеличкі, тому різниця буде не дуже велика. 2 години 22 хвилини. Різниця склала десь майже 20%. Але ось це прорахування часу буде працювати правильно лише тоді, коли ось тут ви правильно вибрали свій принтер. Не з меню принтера, а склали свій новий принтер. Тобто ось тут зі списку, якщо ви виберете принтер, то ці функції працювати вже не будуть. Нормально, адекватно. Вони будуть по максимуму рахувати, там буде казати, що ви за 1,5 години надрукуєте цю деталь, а по факту ви її за 2,5 не надрукуєте. А якщо ви виберете деталь Custom і напишете свій принтер, вкажете параметр, як ми це робили з вами,
то в такому випадку ось ці дві функції будуть працювати і ви зможете ними поставити правильний час друку вашої деталі. Це дуже важливо і на це треба зважувати. Переміщення. Ця функція обов'язково натискаємо, адже без відката друкувати майже неможливо. Лише якісь деталі там у вигляді вази. Відкат при зміні шару. Я не ставлю тут галочку, хоча можна і поставити, різниці великої не помітив. Величина відкату 1,7. Тут я друкував еластичним матеріалом еластаном, тому і поставив такі значення. Для літаючої мішки 6 це може бути 1,3, 1,5. Я ставлю 1,5, бо досить довга подача. Як і у мішки 6, у 5 мішки досить велика довга подача, тобто довжина від подаючих шестерень до нашої нагрівальної голови складає там 10, 12, то й 15 см. І тому, щоб компенсувати різні вигини, прогини всередині тефлонової трубки, переходи, отвори досить великі, ми використовуємо більший відкат – 1,5 мм. Якщо у вас болдинг-система, довга трубка, директ знаходиться не на голові, тоді ставимо від 5 мм і вище, в залежності від матеріалу, яким друкуєте. Швидкість відкату у мене стабільна 25, я навіть її не змінюю для цих швидкостей друку. Обмежити відкати підтримки. Також ставлю. Режим комбінгу в даному випадку в мене виключений. Якщо його включити, то сопло у нас буде знаходитися на напечатаній моделі. Воно буде рухатися вже по цим шарам, які були надруковані. І таким чином нам не потрібно буде робити лишні відкати. Це зменшить час друку та і, в принципі, покращить якість друку також. Але не завжди, не на всіх деталях цей режим комбінгу працює якісно. Тому я іноді його відключаю, іноді включаю, в залежності від того, який кінцевий результат отримую. Відкат перед зовнішньою стінкою, уникати при переміщенні, уникати підтримок при переміщенні, я ставлю галочки, адже це досить важливо. Навіщо це потрібно? Для того, щоб сопло, яке буде рухатися по вашій моделі, не чіпало ось ці підтримочки при русі. А це значить, воно буде робити обхід там навколо деталі на відстань, яку ви поставите, 0,625. Поряд буде їздити, переміщуватися і не буде чіпати. Бо іноді, коли воно може зачепити, якщо якась у вас переекструзія, воно може вирвати ці підтримки або повністю зірвати вашу модель, якщо вона тонесенька, там манюсінька і так далі. Або повністю навіть вирвати голову. У мене таке навіть також було. Підняття осі Z при відкаті не користую. Переходимо до охолодження. Вентилятори ставимо обов'язково, якщо ви друкуєте там легкоплавким матеріалом. Пила пластик 100%, PG 70%. І якщо у вас АБС, то ставимо або 20%, або повністю відключаємо. В залежності від того, наскільки маленька деталька. Якщо манюсінька деталька, то для АБС ставимо 20%. Не можна більше, інакше деталі просто будуть відлітати від вашого столу. Адже ніякі обдуви АБС-ка не терпить. Мінімальний час шару. Я поставив, бачите, 2 секунди. По замовчуванню тут у нас 5 або 10. Що це значить? Якщо будуть друкувати ось таку манюсіньку детальку, вона буде друкуватися дуже швидко. Звісно, ось цей шар надрукується за 2 секунди, і він буде стояти, ось тут зависне голова 2 чи 3 секунди, поки не вичерпається цей весь час. Тому я і ставлю тут трошки менший час, 2 секунди, щоб у нас голова не зависала над моделлю і не підплавляла її. Мінімальна швидкість залишаємо як є, підйом голови також не ставлю. Підтримки. Досить класна тема, досить важлива тема, бо від підтримок залежить дуже і дуже багато. Структура підтримок є 2 варіанти – нормаль та дерево. Нормаль – це те, що ми зараз бачимо. Ось ці підтримочки, подивіться, які вони гарнюсінькі, такі у вигляді зігзаг, бо ми от вибрали тут якраз саме зігзаг, він найлегше відділяється. Але ця підтримка не найкраща в плані того, що вона, як бачимо, має багато пропусків. І тому тут у нас нависаючі будуть не дуже якісні. Це ми підправимо трошки далі, зараз покажу як. Можемо навіть зробити, якщо ви не хочете, щоб ось тут були у нас підтримки внизу, вони стояли, можемо вибрати замість нормалі дерево. На оцій поверхні підтримок майже немає. Всі підтримки йдуть ззовні і ось таким вигином заходять прямо до верху.
Це дозволяє нам уникнути торкання підтримок нашої нижньої частини деталі. Та й інших деталей також. Дане дерево, в принципі, досить часто мене виручало в роботі, але в основному я користуюсь нормаллю. Кут нависання. Якщо ми поставимо тут, наприклад, 85 градусів, наріжемо, то в цій частині, скоріш за все, підтримка не буде відображатися. Бачимо, її вже більше немає. І тут навіть вона також зникла. Тому, керуючи ось цим кутом, ми можемо вибрати, де нам потрібна підтримка, де не потрібна, щоб було менше підтримок і менше рухів голови, і саме головне, менше проблем потім з відокремлюванням цих підтримок. Про шаблони я вже трошки сказав, можна вибрати трикутники, хрести. Про це є окремі відео, можете подивитися, різні шаблони, покористуйтеся, спробуйте попрацювати з різними підтримками, які вам більше сподобаються. Щільність підтримок 10%, можна поставити до 15%, навіть 20%, наскільки вони будуть потужними, ось ці підтримки. Але ми маємо розуміти, чим потужніші, тим складніше їх потім видаляти. Особливо з тоненьких таких отворів прийдеться їх потім розсверлювати. Тому ставимо трошки поменше. Дозволити кайму підтримок. Також я дозволяю, адже дана кайма, ось ми її можемо побачити якраз ось тут. Бачимо, да? Оце є кайма підтримок. Якщо ми її заберемо і наріжемо, бачимо, її вже немає. Але тоді у нас можуть бути проблеми з відриванням оцих підтримок від столу, бо досить мала площа, ні за що триматися, тому кайма підтримок тут необхідна. Ширина кайми, зазори, плюс-мінус, вони тут правильно прораховані. Зазор підтримок по осі X і Y, тобто в боки, у нас 0,7, щоб краще від'єднувати підтримки. Пріоритет зазорів підтримок по осі Z можна поставити X і Y. Це значить, що зазори по осі X і по Y будуть в пріоритеті. Це якраз стосується не ось таких вертикально розташованих стінок, а ось таких нахилених. Ці параметри плюс-мінус залишаються незмінні. Дозволити кришу підтримок. Дозволити пов'язуючий шар. Натискаємо. І це досить цікава функція, адже вона дозволяє, давайте також натиснемо дозволити дно підтримок. Дана функція дозволяє отримати гарну поверхню. Натискаємо нарізати на шари і подивимося, що у нас буде відбуватися з підтримками. Подивіться, у нас з'явився додатковий такий шар внизу і вверху. Товщину цього шару ми можемо поставити, яку нам потрібно, але бажано робити це кратно висоті нашого шару, яким ми друкуємо. Якщо ми ставимо 0,24, то, звісно, ставимо тоді і 0,96. Тобто це у нас загальне значення, воно тут дублюється, але ми можемо окремо кожне продублювати, яке ми хочемо. Якщо ми хочемо дно збільшити, ми можемо тут його збільшити на цю величину, там, кратно нашому шару. Також ми можемо поставити плотність, наприклад, 100%. І у нас буде як моноліт, верхня частина. Бачимо, як досить щільно у нас розташовані шари між собою. Шаблон ставимо лінії для такої підтримки. Можемо поставити інший, але, як показала практика, це найкращий шаблон, навіть якщо ви будете використовувати не 100%, там 30 чи 20, неважливо. Давайте трошечки піднімемося доверху, і ось цей досить важливий параметр ви маєте також враховувати. Зазор підтримки по осі Z. Це дуже важливий зазор. Чим більше цей зазор, тим легше буде відірвати підтримку від деталі. Але не переборщіть, дуже маленький зазор може просто не дати вам вирвати і прийдеться вибивати цю підтримку. Далі опускаємося донизу. Тут ми вже все залишаємо як є. Використовувати башні. Башні досить цікава функція. Натискаємо. Тут у нас діаметр башень також можемо використати. Подивимося, як вони будуть виглядати на нашій моделі. Я користуюся досить рідко, але на складних деталях вони дозволяють робити більш якісні підтримки. Бачимо, ось тут у нас збоку з'явилася ось така башенка. Тип прилипання до столу, юбка. Дозволяє повністю почистити ваше сопло. Гарно дійшов матеріал, якщо ви там його до кінця не вставили, філамент, якщо замінювали, і так далі. Він чимось нагадує ось цю попередню лінію, яку ми в налаштуваннях з вами виставляли, тестову. Щоб як прогонка.
Оце і є ось ця юбка. Дистанцію юбки я ставлю 3 мм, найближче до деталі, щоб більше деталей можна було розташувати на ось цьому столі. Також ви можете вибрати кайму. Це вже більш цікавіша функція, адже кайма прилягає до деталей, до підтримок, замінює їх, подивіться, як гарно, і краще робить прилягання до столу. Оце стосується особливо деталей, які друкуються, наприклад, складними філаментами, АБС-ками, нейлонами, що дуже часто відлітають від столу. І для того, щоб покращити прилягання до столу, ми вибираємо кайму. Ширину кайми можемо поставити хоч 15, хоч 20. Кількість ліній також можемо вказати. Дистанцію до кайми також можемо вказати, але вона по замовчуванню у нас стоїть 0. Тобто прилягання до деталі встановлено. Якщо поставимо тут якесь значення, ми по суті отримаємо юбку. Ну і останнє це підложка. І отримуємо ось такий широкий, товстий пласт. Товщину, розміри пласта ми можемо тут задати. Прискорення і так далі, це все ми можемо поставити. Але ми маємо розуміти, що дані деталі будуть друкуватися саме на цьому пласті, а не на столі. І вам потрібно буде потім відірвати ці деталі від цього пласта. Іноді це складно, це, звісно, можемо підкоригувати зазорами і так далі. Я не користуюся цією функцією майже ніколи. Ремонт об'єктів – це досить цікава функція. Тут обов'язково треба виставити максимальне розширення, щоб воно більше було, ніж 0,2. По автомату у нас стоїть 0,625. До речі, тут трошечки невірно. Треба поставити або 0,2, або 0,4, більше, ніж 0,2. Інакше такі круглі деталі будуть у вас виглядати не дуже добре. Будуть різні пупирки і так далі. Тому ось тут ставимо ось такі десь значення. Спеціальні режими. Все за один раз. От якраз у нас це і відбувається. Одночасно друкуються всі деталі. Переміщуються між ними. Якщо ж вибрати досить цікаву функцію поокремо, це значить, що всі деталі будуть друкуватися окремо, кожна. Але для цього нам потрібно розташувати ці деталі подалі, щоб вони не торкалися не тільки один одного, але і не торкалися нашої голови, коли вона буде переміщуватись. Якщо ви побачили, у нас тут виникло таке сповіщення, що у нас зменшився об'єм по осі Z. Вона стала невисокою. Це якраз висота портала 85 мм, які ми з вами разом встановлювали. В параметрах принтера 85 мм. В даному випадку все гаразд, деталі невеличкі і портал наш не буде їх торкатися. Якщо ми перейдемо в підготовку, ми побачимо тінь ось таку на моделях. Це геометрія рухів нашої голови, саме габаритів нашої голови, де у нас буде голова їздити. Це ті параметри, які ми з вами налаштовували разом. Параметри принтера мінус 20, мінус 10, 10. Це якраз та геометрія, ті габарити, які і ми поставили, щоб модель не рухалась. Тобто дані модельки ми можемо перемістити ось таким чином ближче до одного, розташувати, трошечки змістити, щоб тіні не торкалися один одного. І завдяки цьому ми можемо розташувати більше деталей, які будуть друкуватися не одночасно, як до цього, а окремо кожну. Давайте наріжемо на шари і подивимося, як це буде відбуватись. Бачимо, спочатку ось ця деталька друкується, після неї друга в куточку, ось ця і маленька в самому кінці. І друкуючи ці деталі, голова не буде торкатися вже надрукованих деталей. Завдяки тому, що у нас ось цю тінь на деталях ми виставили правильним чином, і всі параметри, які ми тут завели, габаритів нашої голови, також вказали вірно. Навіщо потрібна ця функція друкувати окремо? Для того, щоб не було переміщень між деталями. Це стосується особливо деталей, які друкуються з еластичних матеріалів, ТПУ і так далі. Бо при переміщеннях, особливо великих таких, у нас, навіть якщо ви правильно налаштували, у вас гарна голова, при відкатах у вас трошки буде все рівно автоматично давитися філамент надлишки, бо він нагрітий, перегрітий, він трошки рідкий, і він буде витікати. І будуть такі полоси, різні павутиння. Так, щоб цього не було, ми окремо друкуємо кожну детальку і завдяки цьому отримуємо гарну якість, без лишніх переміщень, лишніх відкатів.
Дуже класна функція, я часто нею користуюсь. Також тут є функція спірально друкувати зовнішній контур. Це всі знаєте функцію, це режим вази. Якщо ми її натиснемо, у нас буде все друкуватися в одну стіночку. Вон дивіться як. Також можемо робити це окремо, тобто розставити декілька ваз. Звісно, висотою не більше 85 мм, щоб не торкалися нашого порталу, і вони ось так ось вам надрукуються в один шар в режимі ваза. Далі переходимо в експериментальні. Тут, чесно кажучи, я нічого не обираю, залишаю так, як є. Тому що, в принципі, тут налаштовано все вірно. Ну і наостанок, друзі, розкажу, як зробити так, щоб при друці, ось ці, бачимо, деталі у нас не повнотілі, а ось ця, наприклад, була повнотіла. Замість ось таких пустот. Або частково на деталі зробити повнотілість в якомусь місці. Це досить просто зробити. Ми скачали плагін Custom Supports, вибираємо його, вибираємо ось такий прямокутник або циліндр, вибираємо деталь, на ній ставимо цей прямокутник, його вибираємо також і можемо зміщувати куди нам потрібно. Давайте зробимо ось таким чином. Збільшити розміри. Є тут досить цікава функція масштабування. Можемо поставити 20. Ось бачимо. Але подивіться, коли ми поставили ось такі розміри, у нас модель припіднялася. Це не досить добре, тому нам потрібно, звісно, перемістити трохи вище. Ось так. Потім заходимо в Z і виставляємо 0, щоб вийти на 0. Щоб і деталь у нас на нулі стола стояла, і сама підтримка також ось ця кастом ставала також на столі в нулі. Давайте також зробимо це і на ось цій деталі. Додамо кастом підтримку. Збільшимо її масштаб. Причому, якщо ви заберете галочку «Звичайне масштабування», ви можете масштабувати лише окремо. Тепер натискаємо на цю кастомну підтримку, заходимо в параметри моделі і тут вибираємо «Змінити налаштування перекриттів». Видаляємо ось цим мінусом параметри. Давайте ще раз заходимо і вибираємо параметри, які нам потрібні. Кількість ліній стінки. Досить часто користуюсь. Пишемо заповнення, плотність заповнення, щільність і шаблони. Закрити. Навіщо ми це зробили? Для того, щоб виставити тут десь одиничка, це кількість ліній, яка буде в нашому моноліті. Щільність заповнення, давайте поставимо 100%. Автоматично прописались лінії, як я і казав, це досить важливо. Те ж саме зробимо і ось тут, на цій модельці. Також заходимо, забираємо і поставимо, наприклад, тут кількість ліній шарів, заповнення, щільність і шаблон. Те ж саме. Але поставимо, наприклад, 3 лінії, щоб ви мали уяву, як воно відображається. І щільність поставимо 80%. Давайте трикутник чи куб. І шаблон заповнення куб. Нарізаємо. І ось подивіться, ось тут, де у нас стоїть кастомна підтримка, тепер у нас не ось таке там 40% заповнення, а монолітне лінії. Це дозволяє окремо на якійсь ділянці отримати необхідну щільність. Там 100%, 20, 30, неважливо. Змінювати її при необхідності. І це досить зручний лайфхак, дуже допомагає в роботі. Те ж саме відбувається і ось тут. Тут ми поставили щільність не 100%, а всього-навсього 80%. І це видно досить добре. Бачимо, тут у нас щільність більша, тут менша. І завдяки тому, що ми поставили 3 лінії, у нас вийшла більш потужна конструкція. В 3 лінії. Використовуючи ці всі лайфхаки, ми можемо отримати дійсно якісний і потужний елемент. Також пам'ятайте, що ось цей проєкт ви можете зберегти. Для цього заходимо в файл і зберігаємо його, наприклад, кудись. Це дозволить вам при необхідності відкрити його знову і відредагувати. А на цьому я буду з вами, друзі, прощаватися. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалося, воно було корисне. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайкос. До нових зустрічей. Всім добра!